Інформаційний вечір в ефірі першого ділового. У студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Перший пішов генеральний прокурор Руслан Рябошапка почав кадрову чистку у лавах силового відомства. На двері очільник ГПУ вказав своєму заступнику, головному військовому прокурору Анатолію Матіосу. Відповідним указом Рябошапка також виключив Матіоса зі списків особового складу Генпрокуратури та відрядив його в розпорядження Міністерства оборони для вирішення питання про подальше проходження військової служби. На високих посадах у ГПУ Матіос перебував іще з часів президентства Януковича. Він, згідно з деклараціями про доходи, один із найзаможніших представників правоохоронних органів. Окрім півмільйонної річної зарплати, у Матіоса є солідні банківські вклади, чимало нерухомості і колекція швейцарських годинників. Його друга дружина володіє цілою низкою підприємств. Недоторканні за зняття недоторканності. Парламентський комітет із питань правової політики рекомендує Верховній Раді ухвалити законопроект, підтриманий народними обранцями у першому читанні. Із 22 членів комітету за відповідну пропозицію проголосували 17. Якщо документ таки стане законом, депутатська недоторканність відійде в минуле уже із нового року. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час зустрічі з керівництвом Верховної Ради, Кабміном та правоохоронними органами обговорював план уряду на наступні 5 років. Планують забезпечити роботу 15 аеропортів і морських портів, а також покрити усю країну якісним швидкісним інтернетом. Але найпріоритетнішим завданням для уряду лишається ремонт доріг. У нас на наступний рік зараз готується стратегія по дорогах. Ми очікуємо, що кожен рік ми будемо значно збільшувати фінансування на будівництво доріг. Відтепер поліція не має втручатися в діяльність бізнесу. Таке рішення ухвалили під час першого засідання уряду. То хто буде опікуватися питаннями економічних злочинів, дивіться далі. Економічний підрозділ у Національній поліції ліквідували, і відтепер структура не має втручатися в діяльність бізнесу. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук на першому засіданні нового уряду. Він додав, що попри свою назву, ця організація фактично ніколи не захищала бізнес, а навпаки, системно не давала підприємцям працювати. Натомість планують створити новий орган – служба фінансових розслідувань. Він опікуватиметься питаннями економічних злочинів. З важливого неорганізаційного питання ми ліквідували економічну частину Національної поліції. УБЕП – все. Значить, пішов в історію, більше поліцейські не повинні втручатися в діяльність бізнесу. Зараз ми, це лише такий перший крок, цього недостатньо, це перший крок, але він є символічним. Тобто, фактично, той підрозділ та юридична особа, яка опікувалася питаннями цими економічними, і насправді там з практики роботи, з якою було багато історій про тиск на бізнес, вона піде в історію. Після цього, очевидно, ще потрібно внести буде зміни в закон України. Володимир Зеленський доручив Кабміну до 1 грудня передати 500 підприємств Фонду держмайна для малої приватизації через аукціонну систему «Прозоро». Про це він сказав на нараді з Кабміном. Президент доручив скласти список стратегічних підприємств, а також ухвалити законопроект щодо скасування переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації вже до 1 жовтня цього року. При цьому перший конкурс для таких радників мають провести не пізніше 1 квітня 2020-го. Розпочати підготовку великих державних компаній до приватизації і залучення інвестиційних радників. Термін до 1 грудня 2019 року. Відповідальні Олексій Гончарук, Тимофій Милованов. Провести перший конкурс і провести його не пізніше, 1 квітня 2020 року. Прем'єр-міністр відповідальний Гончарук і міністр економіки Тимофій Милованов. Перезавантаження нормандського формату. Офіційний Київ готується до оновленого діалогу щодо Донбасу. Тепер уже за участі представників новообраної та новопризначеної української влади. Зустрічі на найвищому рівні передують переговори представників дипломатичного корпусу, які стартували у Берліні.
теми для пошуку компромісу, утім, не нові – встановлення повноцінного режиму тиші на сході нашої країни та обмін полоненими. Помічник президента Зеленського Андрій Єрмак застеріг не піддаватися паніці і не аналізувати численні чутки довкола перемовин у чотирикутнику Україна-Росія-Німеччина-Франція. Результат буде, запевняє він, і зараз важливо не завадити. Своєю чергою глава держави повідомив, після довготривалих переговорів і демонтажу військових укріплень в одній із найгарячіших точок Донбасу, станиці Луганській, розбирають останній блокпост, після чого почнеться будівництво нового мосту, на якому розташується контрольно-пропускний пункт. 820 тонн – саме таку кількість нафтопродуктів «Укргазвидобування» виставило на тижневі електронні торги. Зокрема, компанія пропонує 180 автомобільних і 170 залізничних партій бензину різних видів. Окрім того, на торги виставлено 450 тонн водно-вуглеводної емульсії і 20 тонн бітуму. Загальна стартова вартість усіх нафтопродуктів становить понад 12,5 мільйонів гривень. Європейський фонд регіонального розвитку інвестує 363 мільйони у будівництво мосту через річку Дунай. Він розташується неподалік кордону Молдови з Україною в місті Браїла. За словами єврокомісара Йоганнеса Гана, цей проект покращить якість життя в регіоні, скорочуючи дорожні поїздки та допоможе активізувати відносини ЄС з Україною. Будівництво мосту, який є частиною трансєвропейської транспортної мережі, завершать до 2023 року. На міжнародній бізнес-конференції Private Label 2019 обговорили зміни на ринку рітейлу. Про розвиток власних торгових марок детальніше у сюжеті Анастасії Котолупової. На міжнародній бізнес-конференції Private Label 2019 цьогоріч знову зібрались рітейлери та постачальники з України та країн ближнього зарубіжжя. Скоригувати курс співпраці та обговорити останні тенденції ринку. Ініціатором заходу традиційно виступила B2B-медіагрупа Trade Master Group. Думаю, такі конференції надзвичайно важливі. Тут ми можемо обмінятися ідеями та думками. Наприклад, зранку я дізнався, що в Україні спостерігається зростання private label. Він стає все більш важливим саме для рітейлерів. В Україні навколо цієї тематики все більше розмов. Буду відвертим, я дуже здивувався, коли взнав тенденцію зросту private label. Я був в Україні 2 роки тому, 5 років тому. З того часу загальна картина змінилась. Маркетологи серйозно займаються цим питанням і мають позитивну динаміку. Вперше за 10 років кількість керівників відділу закупівель продуктових мереж, що взяли участь у конференції, була рекордною – більше ніж 30 представників. Паралельно працювали аж 3 зали. Учасники конференції змогли поділитися останнім досвідом в маркетинговому просуванні та асортиментній політиці. Дуже полезна конференція з точки зрення обміну досвідом, а саме головне – обміну контактами. И ту информацию, которую нам предоставляют особенно зарубежные партнеры, это некий такой экскурс в будущее, как будут развиваться собственные бренды у тех или иных сетей. Наша компания представлена как один из ритейлеров, поэтому у нас еще будет количество определенных дискуссий и встреч с нашими прямыми производителями, которые к нам хотят заключить контракты, поэтому мы еще с ними будем договариваться. А что касается самих спикеров, то тот объем информации, который они представили, те статистические данные, они, безусловно, помогают нам в формировании стратегии развития на будущее. Серед учасників конференції Private Label 2019 традиційно були рітейлери, постачальники, представники сміжних галузей, щоб сумісно розкрити головні питання і знайти способи подолання основних проблем розвитку Private Label в Україні. В Польщі є схожі конференції, але такої високої планки конференції по private label я відвідую вперше. Найбільш вражаючим для мене стали ті дані, які я почув сьогодні. Ту динаміку та розташування сил на ринку private label. Це прекрасний старт для світлого майбутнього. Для ринку я бачу private brands як основний двигатель малого і частного бізнесу. Поскольку производители частных марок, которые поставляют свою продукцию на ритейл, чем больше, естественно, ритейл будет продавать частных марок, тем больше будет возможности развивать местный малый и средний частный бизнес. То есть это первое развитие самого рынка, самого производства. Второе – это следующий этап в развитии ритейлера.
поскольку на данный момент, в течение последних нескольких лет, ритейлеры больше развивались за счет национальных брендов, за счет экспансии географической. Пришло время, когда ритейл должен развивать свой персональный бренд. И СТМ является одним из факторов успеха на пути к достижению этого. Зразки найуспішніших проєктів власних торгових марок виробники і рітейлери представили на стендах галереї новинок Private Label 2019. Деякі з них надали у відкритому доступі актуальні кейси щодо формули успіху своїх брендів. Я сегодня представляла интересы, наверное, не так, как это я делала несколькими годами ранее. Я представляла не только не просто интересы ритейлера, да, я представляла интересы производителя в первую очередь, потому что лично меня и мою компанию беспокоит то, каким образом будет построен наш бизнес через 3, 5, 10 лет. И мой основной месседж был донести украинским собственникам бизнеса то, что необходимо строить свой бренд для того, чтобы иметь какое-то будущее. За столами перемовин у форматі мережа постачальник представники компаній обмінялись контактами та заключили вигідне партнерство. Всього за 10-річну історію існування конференції взяли участь понад 100 роздрібних мереж та більш ніж 500 постачальників з України, Росії, Казахстану, Грузії, Польщі, Німеччини, Білорусі. Без зайвих витрат, без пересадок і без довготривалих поїздок. Ужгородська міська рада замислила прокласти маршрут громадського транспорту, який проляже від околиці до околиці через усе місто. Таким чином, за 7 гривень кожен охочий зможе доволі легко дістатися у будь-який район Ужгорода. На своєму шляху автобус перетинатиме щонайменше 35 інших транспортних напрямків. Перевізник визначиться на конкурсі, мерія сподівається на щонайменше 3-4 заявки. А Росія тим часом, вочевидь, вкотре спробує вибудувати власну стратегію за принципом «нас там нет». Під усі міжнародні зустрічі, де на порядку денному основна тема Україна, Москва традиційно припасає заготовки, які дозволяють їй уникати відповідей на гострі запитання і захищатися на певний час від постійної критики. Цього разу міністр закордонних справ Федерації навіть анонсував, куди Москва спробує розвернути вектор діалогу, аби відманеврувати від обговорення ситуації на Донбасі. В МЗС РФ безпідставно зауважують, нібито в Україні все не, слава Богу, із правами національних меншин та законом про мову. Про цінники на стелах АЗС – далі в огляді наших аналітиків. У перший день 36-го тижня вартість бензину 95+, у середньозважених по Україні показниках зменшилась на 1 копійку і тепер його літр коштує 30 гривень рівно. Найдешевше преміальний 95 продають на Чернігівщині. У Львівській та Запорізькій областях найдорожче. Найнижчі цінники зафіксовано на АЗС «Укрпетроль» – 27,75. Найвищі – у мережі «Сокар» – 32 гривні 49 копійок. Також на 1 копійку зменшилися середні по Україні ціни і на дизельне пальне. Нині його заправляють по 28 гривень 18 копійок. Найдорожчим дизель залишається на Луганщині, найнижчі ціни на Слобожанщині. Серед мережевих автозаправних станцій найдешевше заправляють на Маршалі 24 гривні рівно. Найдорожча вартість зафіксована на Сокар 29 гривень 90 копійок. Вистрелила ціна на скраплений газ. За понеділок у середньозважених показниках по Україні він подорожчав відразу на 13 копійок. І нині його літр коштує 11,81. Найнижча середня ціна тепер на Сумщині. Найвища на сході нашої держави. Серед мережевих АЗС скраплений газ найдешевший на Авіас – 11,32. Найвищі ціни на автозаправних станціях Мотто – 12 гривень 48 копійок. І далі про ситуацію на валютному ринку – огляд від аналітиків першого ділового. Гривня розпочала тиждень із слабшання. НБУ знизив курс національної валюти до американської на 12 копійок. До закриття міжбанку долар у купівлі подорожчав на 12 копійок, у продажу – на 7. Курс євро незначно знизився. Валюта потрапила під тиск через погрози про те, що Європейський Центробанк знизить значення процентної ставки на своєму наступному засіданні, яке відбудеться 12 вересня.
Ціни на нафту в понеділок знижуються. Котирування стримуються ризиками після вступу в силу нових мит на імпорт товарів з США та Китаю. Вартість золота зростає на тлі невизначеності в розвитку торговельних відносин США і Китаю. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. Аналітика від експертів першого ділового. Основні фондові біржі Азії завершили торги понеділка змішаною динамікою на тлі збереження невизначеності в перспективах торговельних відносин між США і КНР і нових заворушень в Гонконзі. Європейські фондові ринки почали вересень з росту після публікації кількох результатів опитувань представників бізнесу. Дані опитувань показали, що велика частина компаній виробничого сектора регіону демонструють ознаки стабілізації, незважаючи на негативні наслідки торговельної війни між США і Китаєм. Винятком стала Велика Британія, де ділова активність у виробничому секторі знову знизилася в серпні на тлі нездорової атмосфери навколо Брексіт. Фондовий ринок України закрився в зеленій зоні. Індекс PFTS виріс на 0,20%. Хоча в понеділок Уолл-стріт закрита на честь святкування Дня праці, ф'ючерси на фондових ринках США знижуються після того, як вступили в силу нові мита. Далі дивіться найцікавіше із бізнес-тематики в нашому огляді преси. В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Усі власники бізнесу безкоштовно отримуватимуть сповіщення від Open Data Bot про зміни в компанії у режимі реального часу. Раніше Мін'юст публікував дані з ЄЕДР раз на тиждень, а минулого тижня почав оновлювати єдиний реєстр компаній щоденно. Зазначається, що більше півмільйона користувачів Open Data Bot отримуватимуть сповіщення про зміну у своїй компанії у месенджері, а ті, хто ще не став користувачем, отримуватимуть сповіщення за допомогою SMS та імейлів, повідомляє портал «Економічна правда». Кабінет міністрів на своєму першому засіданні ліквідував Департамент захисту економіки Національної поліції України. Попри свою назву, ця структура фактично ніколи не захищала бізнес, а навпаки, систематично не давала підприємцям працювати. Все, що вони практично робили, це роками кошмарили бізнес за вже існуючими відпрацьованими схемами, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук прем'єр-міністр Олексій Гончарук, якого цитує портал «Сьогодні.UA». Верховна Рада має ухвалити закони про легалізацію грального бізнесу та видобутку бурштину. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з членами Кабінету міністрів, керівництвом Верховної Ради та представниками правоохоронних органів. Підготувати та внести до парламенту законопроекти про легалізацію грального бізнесу, про легалізацію видобутку бурштину. Термін – до 1 жовтня 2019 року. Прийняти ці закони до 1 грудня 2019-го, сказав президент, слова якого наводить бізнесовий портал «Нове время». На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.